Мої любі, мої хороші підписники, у мене сьогодні буде дуже шикарне блюдо, саме головне – бистре, називається хитрі пельмені. Для цього нам понадобиться фарш, цибульку я натерла на терки, солька, перець, яєчко і мукичка. Це буде приготовлення дуже бистро, смачно і саме головне, що подобається моїй родині. Родині, полетіли, взяли фарш. Цибульку, я вже її натерла, висипали. Так. Добавили сюди одне яєчко, щоб фарш держався. Мішаємо. А, забула. Надо перця додати. Ну, щоб же воно смачне було. Перчику. Зараз додамо солички. Солички ми додаємо по смаку. І це все так акуратно перемішуємо. Робимо смачний-смачний фарш. Ох, і буде в мене пельменів. Багато. Ну, вони готовляться дуже-дуже швидко. Робимо фаршик. Це куриний, той, що я купила в екомаркеті. Він тільки-тільки перемелений. Можна сказати, що його мелять принос. З утра змололи, в обід уже готово. Це образно. Тут одна курочка. Бачите, як фаршик виглядає? Пахне. Там цибулька. Так, фарш готов. Зараз я руки помию. Далі беремо одне яєчко. Це в нас буде таке тісто бистре. Перемішуємо. Так, от бачите. Ну, якщо одного мало буде, додаємо іще, бо фарша ж у мене багатенько вийшло. Так, тепер беремо муку. Багатенько насипали, мало буде, додаємо. Розподіляємо мукичку. Тепер ліпимо отакі кульки. Ну, як пельмені. Угу. Тепер беремо оцю кульку спочатку в мукичку. Потім в яєчко. Так, одна готова кулька. Беремо ще одну. І так робимо. В мукичку. Ну, щоб руки не дуже отак. Ми спочатку по мукичці поробимо. То я просто одну вам показала, тепер іншу. І отак. Тепер другий раз беремо, бачите, ще раз ми в мукичку, тепер в яєчко і в мукичку. Це раз, вода вже в мене стоїть на печці, запікає. І ще раз. Так, далі. Так, бачите, я двома руками роблю, бо я швидко це вже вмію робити. Неважно, якої вони будуть форми, головне, що вони швидко робляться, і вони смачні. Ну, я два рази вмачую. Два рази муку і два рази яєчко. Послідній раз роблю мукою. Зараз бистренько водичка закипить. Так, от бачите. Так, бачите, вода у мене дуже кипить, щоб вона отак кипіла. Ось мої пельменьки такі хитрі. Я їх три рази зробила. І тепер кидаємо в кипящу воду. Готовляться дуже-дуже швидко. От, бачите, і вони закипають. І повинні прокипіти, ну, щоб м'ясо зварилося.
І будемо зараз пробувати. Так, трошки прокипіли. Ну, варите їх як звичайні пельмені. І зараз ось додавила масла кусочок і буду викладувати. Будемо з вами смакувати цей мій шедевр. Бачите, ще парують там вершкове масло. Виглядають вони як пельмені-їжачки. Ну, не гладкі, а бачите, як вони. Зато це блюдо готується раз-раз-раз, фаршик їсть, ну, 5-7 хвилин. Так там м'ясо. Зараз буду смакувати і розкажу вам. Давайте пробувати. От, бачите, такі пельменчики. Тільки-тільки зварення. Дивіться. Мало тіста. Знаєте, як ото пельмені роблять, тіста багато, тут мало тіста. Смачні. Можете з сметанкою, можете з майонезом. Цей рецепт називається хитрі пельмені. Дивіться, бачите, вони навіть не розлізлися. Капнула масло трохи. Нічого, от бачите, м'ясо, куриця. Вони ніжні. Я вам даже не можу передати. Готуйте. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, готуйте вдома такі смачні пельмені. Ну, цієї порції тут в мене не 12, не штук 15. Ну, такі, бачите, огромні. Наїстись хватить. Це дуже смачно. Їм стоя, щоб більше влізло. Легко, бистро і просто.